Мене звати Тетяна Володимирівна. Я один із авторів підручника природознавства для 4 класу. Дозвольте ознайомити вас з основними підходами, які ми використали при конструюванні нашого підручника. Оскільки основна мета нашого курсу природознавства полягає в тому, щоб сформувати природознавчу наукову компетентність учнів, ми вважали за необхідне передбачити засвоєння четвертокласниками знань про предмети і явища природи, про взаємозалежності між об'єктами та різними явищами природи відповідно до навчальної програми. Враховуючи те, що природознавча компетентність учня є особистісне утворення, в основі якого лежить здатність кожної дитини, яка полягає у тому, щоб розв'язувати особисті значущі та соціально значущі різноманітні задачі, які пов'язані з реальними об'єктами природи, явищами природи, то ми приділяли важливе значення формуванню і володінню учнями власне предметними мінімами. Тобто мінімами застосовувати знання про природу не лише в навчальних ситуаціях, а й на практиці. У зв'язку з цим велику увагу ми приділяли у нашому підручнику використання різноманітних завдань практичного характеру. Ось ви бачите, ми обов'язково включали, якщо разом з учнями під час виконання практичної роботи ми формуємо вміння читати план і карту з використанням різних умовних знаків і масштабів, то при конструюванні кожного параграфу, який був пов'язаний з вивченням материків, який був пов'язаний з вивченням з природи України, ми обов'язково включали завдання, які були пов'язані з роботою з картою. Особливу увагу також ми приділяли і завданням практичного характеру, які діти могли використовувати у різних життєвих ситуаціях. Як ви бачите, ми пропонували завдання такого характеру, наприклад, визначити опівні за сонцем, у якому напрямку від твого будинку розташована школа, магазин чи автобусна зупинка. Велику увагу ми також приділяли таким завданням, які діти могли виконувати разом з своїми батьками. І якщо ви звернете увагу, ці завдання були передбачені для спільної роботи з батьками. І це були такі цікаві завдання, які діти могли виконувати разом у додатковий час, разом з батьками, тоді, коли батьки могли допомогти їм виконати це завдання. Слід зазначити, що особливу увагу ми також приділяли володінню школярами контрольно-оцінними вміннями, тобто вміннями висловлювати оцінні судження. Таких завдань у нас є досить багато, і ми вважали, що такі вміння дадуть змогу сформувати в учнів якраз емоційно-ціннісний компонент, досвід емоційно-ціннісної діяльності. І такі завдання у нас носили екологічного характеру, екологічного спрямування. Для того, щоб виконати ці завдання, у нас були спеціально введені герої. Це були четвертокласники Дмитрик і Наталочка. Ось ці діти в нас виконували певні завдання, виконували якісь певні дії, а учень повинен оцінити от якраз дії цих дітей. Ну, зокрема, ми пропонували такі завдання екологічного характеру, коли Дмитрик нарвав у лісі великий букет підсніжників для мами, чи правильно вчинив хлопчик, і обґрунтувати свою думку. Слід зазначити, що ми вважали, що успішне навчання за нашим підручником забезпечить кілька таких основних принципів, це які ми поклали в основу конструювання нашого підручника. Ну, наприклад, ми намагалися досягти чіткої структуризації навчального матеріалу і використання чіткого апарату орієнтування.
Ми намагалися зробити все, щоб використати цікавий, доступний для четвертокласників природознавчий і краєзнавчий матеріал. Ми вважали, що успішне навчання за нашим підручником забезпечить апарат організації засвоєння знань, а саме ретельно продумана система завдань і запитань. Слід зазначити, що запитання ми намагалися використовувати різного характеру. У нас були як і репродуктивні запитання, так і конструктивні і творчі запитання. Причому більшість конструктивних і творчих запитань ми пропонували для роботи дітям в парах або в групах. Ми вважали, що успішне навчання за нашим підручником забезпечить якраз дослідницький підхід, коли, що дасть змогу поставити дитину у роль маленького дослідника природи і допомагає реалізувати цьому дослідницького підходу наявності ілюстративного матеріалу. Ми намагалися в своєму підручнику поєднати і схеми, і таблиці, і фотографії, і малюнки. Звичайно, успішне навчання за підручником забезпечували, та, як я вже говорила, апарат орієнтування. І цей апарат орієнтування реалізувався різноманітними рубриками. Ці рубрики були «Пригадай», «Перевір свої досягнення», «Цікавинка для допитливих», «Словничку». Словничок ми намагалися вносити лише ті поняття, які ми формуваємо, передбачаємо формувати на тому чи іншому уроці, які відображені у змісті нашого підручника. Звичайно, у кожному параграфі передбачені завдання для групової і парної роботи учнів. Слід зазначити, що ми вважали, що, як ви бачите на слайді, використовували різні позначення. Причому, якщо ви звернете увагу, ми вважали, що серед цих позначень є такі позначення, які полягають у тому, що цікавим позначенням є використання CD-диску, який входить у комплект нашого підручника. Тобто для дітей передбачені завдання для перегляду певної інформації, а це в основному карти, це малюнки і невеличкі відеофрагменти. І разом з тим, от у нас є завдання не тільки переглянь, але й послухань. Слід зазначити, що ми важли велику увагу приділяли також і, як я вже говорила, структуризації нашого підручника. Ми намагалися проструктурувати наш підручник відповідно до програми, і тому назви розділів і наших параграфів чітко відповідають назвам розділів і тем в програмі. Вважали за важливе розпочинати кожний розділ шмуцтитулом із невеликим абреже, тобто з переліком знань та вмінь, як ви бачите, які учні здобуватимуть в процесі вивчення даного розділу. Ми вважали, що це мотивуватиме учнів до вивчення нашого природознавства, сприятиме розвитку у них пізнавального інтересу і дасть змогу майбутнім учням, які згодом стануть, перейдуть у середню, будуть навчатися у середніх класах, навчатися ставити, розуміти, які завдання перед ними стоять, і розв'язувати ці завдання. Ми вважали, що надзвичайно є важливим і те, що кількість розділів і параграфів, які є у нашому підручнику, відповідає тій кількості годин, яка відведені навчальною програмою. Ми намагалися зробити все, щоб обсяг текстів, змістове наповнення текстів відповідали віковим особливостям програми. Прагнули і те, щоб кожний розділ у нас завершувався якраз такою рубрикою, як «Перевір свої досягнення». У зв'язку з тим, що майже в кожному параграфі у нас у різних рубриках для учнів пропонується
як репродуктивні, так і продуктивні завдання, але немає тестових завдань, то ось окрема рубрика «Перевір свої досягнення» включала лише тестові завдання до перевірки знань мій учнів з усілого розділу. Ці завдання, якщо ви звернете на них увагу, не тільки репродуктивного характеру, серед них є завдання трошки і складніші, тобто такого конструктивного характеру, які дасть змогу учневу зробити висновок про те, яких знань вони набули. Цих тестів, ми вважали, їх є небагато, тих тестових завдань, 8, і вважали, що вони є достатніми. Важливу увагу ми приділяли також викладу навчального матеріалу підручнику. Ми вважали, що текстовий компонент є надзвичайно важливий, і тому намагалися, прагнули досягти того, щоб наш виклад матеріалу був логічний, послідовний, доступний, враховуючи вікові особливості дітей 4 класу. При викладі свого матеріалу ми обов'язково опиралися на ті знання, які вже учні мають з даного курсу за 1-3 клас, опиралися на ті знання, які вони мають з власного життєвого досвіду. Як я вже говорила, тут ще раз наведено, як ви бачите на презентації, ще одна рубрика, якраз «Перевір свої досягнення», яка ще раз доводить, що кожен розділ у нас якраз і завершувався рубрикою «Перевір свої досягнення». Важливу увагу ми також приділяли реалізації дослідницького підходу при розкритті наших навчальних тем. І от, щоб його реалізувати, ми намагалися кожен параграф нашого підручника розпочинати рубрикою «Пригадай». Для того, щоб опертися на ті знання, які мають уже учні, на їх життєвий досвід. У тексти ми намагалися вкрапити, включити практичні завдання з картою або ілюстраціями підручника. В принципі, при побудові, при структуруванні змісту нашого підручника, логічно завершені частини кожного параграфу були розділені певними практичними завданнями, де учням треба було виконати якесь завдання з картою або з ілюстраціями підручника. Ну, наприклад, їм треба було розглянути фізичну карту України і визначити, які моря омивають, наприклад, нашу державу. Також, або, наприклад, які річки протікають на території України, які найбільше озера є на території України. Тобто ці практичні завдання заставляли перевірити, ми перевіряли, які завдання ставили з навчальною метою для того, щоб перевірити, як учні, як у них сформовані уміння працювати з картами, з ілюстраціями. І на основі цих вмінь вони робили певні якісь висновки. Так? Якщо це було таке пізнавальне завдання, пов'язане з роботою з ілюстраціями, вони висували свої припущення, здогади, і лише після цього йшов невеликий текст, який давав правильну відповідь на те запитання, яке ми ставили перед дітьми. Як я вже зазначала, наприкінці кожного параграфу ми вміщували завдання різного рівня складності. Так? Як я вже говорила, вони входили до різноманітних рубрик, таких як «Обговоріть» і «Поміркуйте». Кожен параграф ми вважали за необхідне завершувати підсумками, в яких лаконічно був викладений основний зміст. Ну ось, якщо ви поглянете на презентацію, то ви побачите, що кожен параграф розпочинався, в кожному параграфі є тема уроку. Тема уроку, біля кожної теми уроку був невелика ілюстрація, фотографія. Це могла бути фізична карта, яка, на нашу думку, створювала, мотивувала учнів до вивчення того чи іншого матеріалу, зацікавлювала. Були запитання, кожна, як я говорила, кожна тема розпочиналася з завдання,
рубрикою «Пригадай», які опиралися на знання, в даному випадку опиралися на знання, які учні вже знають з другого класу, тому що в другому класі вони вивчали горизонти і основні сторони горизонту. Теоретичний матеріал, як ви бачите, він невеликий за змістом, чіткий, логічний, послідовний. І обов'язково були завдання з фотоілюстраціями. Так? Такого характеру, такого конструктивного характеру, які давали змогу поставити на учня у роль невеличкого дослідника. Тобто зробити якісь пісні висновки за тими ілюстраціями перед тим, як учні ознайомлюються подальше з текстом. Тобто ми пропонували учням розв'язувати різноманітні проблемні запитання. І майже в кожному параграфі такі проблемні запитання є. Ну, наприклад, поміркуй, чи можна дістатись до лінії горизонту, обґрунтуй свою думку. І от учні висловлювали свої припущення. Після того, як учні висловлюють свої думки, опираючись на ті знання, які вони знають або з попередніх класів, або з власного досвіду, після цього можна, звичайно, і прочитати текст. Як я вже говорила, у нашому підручнику ми намагалися використовувати різноманітний ілюстративний матеріал, не тільки фотографії, не тільки малюнки, але і схеми, і таблиці. При конструюванні нашого підручнику, як я вже зазначала, велику увагу приділяли і кожному, при вивченні кожної теми, в кожному параграфі, ми даємо завдання для роботи в парах і для роботи в групі. Якщо ви звернете увагу, ці завдання усі конструктивного, творчого такого характеру, де діти мають змогу висловити свої судження, висловити свої думки, обґрунтувати свою думку. Якщо ви звернете увагу на запитання для перевірки знань, які ми пропонували учням, то вони різнохарактерні. Так? Тут є завдання і репродуктивного характеру, є завдання конструктивного характеру, обов'язково є завдання на висловлення власного судження і є завдання творчого характеру. Такі ми намагались також підбирати завдання. Зверніть увагу, що майже в кожному параграфі є електронний додаток, тобто де учні можуть послухати і подивитися те, чого немає у параграфі. Так, такий матеріал, переглянути деякі малюнки. І невеликий є підсумок теоретичних знань. Звичайно, для того ми вважали, що важливим завданням полягає нашого підручника і те, щоб формувати і розвивати інтерес учнів до вивчення природи, тому намагалися якраз використовувати рубрику «Цікавинка» для допитувань, для того, щоб підтримувати і розвивати інтерес наших четвертокласників. Важливу увагу, як я вже зазначала, ми передбачали завдання, які спрямовані на формування досвіду творчої діяльності. І особливу увагу приділяли завданням на припущення. Тобто вони були в різноманітних рубриках, ну ось наведено, як ви бачите на слайді, в рубриці цілого річчя. Могло б існувати життя на Землі, якби наша планета знаходилася ближче до Сонця. Для того, щоб сформувати досвід творчої діяльності, крім завдань на припущення, ми включали завдання на різноманітний аналіз об'єктів природи. Особливо це, коли вивчали тему, пов'язану із вивченням об'єктів нашої сонячної системи. Ну, наприклад, чим Сонце подібне до інших небесних тіл, коли дітям треба було охарактеризувати Сонце як і небесне тіло, порівняти з іншими небесними тілами, і, або охарактеризувати Сонце як зорю. Слід зазначити, що, як я вже вказувала, ми приділяли важливу увагу таким завданням на оцінювання результатів діяльності. І для цього, як ми говорили вже, підходили дуже добре наші герої. Тобто діти, які разом з четвертокласниками вивчають цей курс природознавства. Це Дмитрик та Наталочка. Ну, наприклад, ви бачите, в одній з рубриці показано, що дитина виконала завдання, і ми вказуємо, що дитина допустила помилку. І учням треба визначити, яку помилку допустив хлопчик, і обґрунтувати, чому вони так вважають.
Важливу увагу при конструюванні підручнику. Ми вважали, що підручник повинні бути відображені різні види діяльності, а саме діяльності, які передбачені на розвиток психічних процесів, на розвиток уяви, уваги, мислення, мовлення. Ми вважали, якщо в нас будуть такі завдання у підручнику, то це сприятиме кращому сприйманню, усвідомленню і засвоєнню ними навчального матеріалу. І таких завдань є багато. Ну, от ви бачите в їх у рубриках «Пригадай і поміркуй». Причому от, важливу роль ми вважали, що також завданням треба привертати увагу, які спрямовані на розвиток творчої здібності. Ну, от таке завдання творчого характеру ми пропонували у рубриках «Обговоріть». Ну, наприклад, «Де на землі можна отримати по декілька врожаїв культурних на рік?» і «Чому?». Ми вважали, що такі завдання якраз із сприймат будуть спрямовані на розвиток творчої діяльності учнів і якраз підвищують інтерес учнів до вивчення природи. Звичайно, якщо ми ставили перед собою за мету розвиток мислення учнів, то обов'язково пізнавальних, ми звертали увагу на розвиток і пізнавальних умінь учнів, а саме уміння і аналізувати, і порівнювати, робити висновки, обґрунтовувати, довести свою думку і класифікувати різноманітні об'єкти живої природи. Тому ось ці завдання теж у нас присутні у майже кожному параграфі. Слід зазначити, що важливу увагу при конструюванні нашого підручника ми приділяли також і розкриттю значущості природи. Ми вважали, що наш підручник має бути побудований на чотирьох таких основних ідеях, принципах: любити природу, знати природу, берегти природу і прагнути до природи доцільної поведінки, щоб не нашкодити природі. У зв'язку з цим, в змісті навчального матеріалу ми розкривали значущість природи. У завданнях ми ставили дітям завдання, які забезпечували формування в учні якраз оцього емоційно-ціннісного ставлення до природи. Ну, наприклад, як ви бачите, на слайді наведені ряд таких завдань. Слід сказати, що важливу увагу при конструюванні підручника ми приділяли спрямованості його, як я вже говорила, на формування інтересу, прагнення до пізнання, до розуміння краси, цінності природи як середовище існування людини. І вважали, що от весь апарат організації засвоєння, а це завдання, які ми пропонували, і для індивідуальної, і для колективної, і для групової роботи, ті творчі завдання, які ми пропонували, завдання для практичної роботи, для спостереження, діалоговий стиль спілкування, коли учень ніби спілкувався з автором, цікаві повідомлення у наших рубриках забезпечать якраз розвиток інтересу і формування емоційно-ціннісного ставлення дитини до природи. Важливу увагу ми приділяли також використанню і різноманітних цікавих матеріалів. Ну, наприклад, ми пропонували дітям цікавинки для допитливих. І окрім того, що ми пропонували їх у текстовому, окрім того, що ми пропонували їх у вигляді тексту, ми пропонували різноманітні такі творчі завдання на спостереження, як я вже зазначала, разом з дорослими і для своєї сім'ї. Ми намагалися у підручнику чітко описати поетапне використання програмних практичних робіт у рубриці «Спостереження та досліді». На нашу думку, це сприяло би формуванню послідовно практичних умінь учнів. У програмі нашого курсу передбачено багато проєктів, і у підручнику розроблені завдання для програмних проєктів. Розроблені вони у рубрику «Творче завдання».
Особливу увагу також ми приділяли і виконанню таких важливих завдань, як використанню завдань, пов'язаних з електронною складовою підручника. Як я вже сказала, що у цій електронній складовій підручника містяться різні карти, ілюстрації, відеофрагменти, які можна використати вчителю при проведенні уроків з мультимедійним проектором, при створенні презентації, при використанні якраз інтерактивних дошок. Слід зазначити, що ми вважали, що до навчально-методичного комплекту, до нашого підручника, розроблені зошити робочі з різноманітними завданнями, які, на жаль, не змогли війти у наш підручник. Розроблені до кожної теми, до кожного розділу також і тестові завдання. Розроблені і зошити для контрольних робіт. Контрольні роботи пропонуються до кожного розділу у двох варіантах. Окрім цього, ми пропонуємо також використовувати на уроках і картки для поточного та тематичного контролю знань. Особливо ми вважаємо їх вчителю добре використовувати при перевірці домашнього завдання. Слід зазначити, що нами підготовлено також і методична література для вчителя. Тобто підготовлені конспекти уроків поширені, підготовлені таблиці, також підготовлений і CD-диск. Ми намагалися все зробити для того, щоб полегшити роботу вчителя, зробити так, щоб навчання учнів за нашим підручником було цікавим, щоб сформувати і розвинути у них інтерес до природознавства, тому що, на жаль, у середній ланці школи цей інтерес не завжди підтримується. На жаль, наші дітки не завжди люблять природничі дисципліни, біологію, географію, фізику, хімію. Дуже хотілося б, щоб у своєму підручнику ми якимсь чином оцей інтерес до вивчення природи, об'єктів природи сформували для того, щоб в наступних класах тільки можна було б його розвинути. Дякую вам за увагу. Можливо, у вас є які запитання? Поступило запитання, де можна придбати конспекти уроків з природознавства. Ви можете замовити у видавництві, зайшовши на сайт видавництва «Навчальна книга Богдан». І, крім того, є мережа магазинів по всій Україні, але ви можете замовити якраз і у видавництві. Чи є література? Поступило запитання, чи є література на російській мові навчання, методична? Ну, поки що немає. На жаль. Поступило запитання, яка ціна буде підручникам. Це, напевне, визначать у міністерстві. Коли підручники прийдуть у школу, поступило запитання, це теж буде визначено, на жаль, міністерством. Так, поступило запитання, чи виділено підручнику шрифтом визначення та терміни для запам'ятовування. Всі терміни та визначення нові, які тільки вводяться при вивченні тої чи іншої теми, виділено. Окрім того, вони окремо виділені в словнику. Поступили запитання, як отримати сертифікат. Вам треба зв'язатися з організаторами вебінару. Якщо немає запитань, я вам дуже всім дякую. До зустрічі!